Тяжке дитинство і юність сприяли становленню мужнього і сильного характеру Катерини Буданової. Вона народилася в 1916 році, уродженка з хутора Коноплянка, Смоленщини. Дитинство її було тяжким і безрадісним, бо сім'я рано втратила батька. І тому, коли її сестра Валентина влаштувалася на завод імені Лихачова, сучасний у Москві, то вона забрала туди і Катю. Катя там поступила навчатися у парашутно-десантну школу, швидко оволоділа всіма азами парашутної справи, а коли розпочалася Велика Вітчизняна війна, вона добровольцем записала у жіночий батальйон. Навчання проходили вони у місті Енгельсі, це сучасна Саратовська область, і Марина Разкова потім сформувала із жінок полк. Перше бойове хрещення Катерина Буданова зустріла поблизу Сталінграда, збила там кілька фашистських літаків. А коли фронт перемістився на захід, полк винищувачів також передислокувався. Так Ключиця потрапила на Донбас. Основні бої у Донбасі розгорілися у літку 1943 року, коли німці укріпилися на правому березі Міусу, так званий Міус-фронт. Була дуже глибоко шалонована їхня оборона, і тому Катерина Буданова літала на їхні позиції і бомбувала їх. Їхній запасний аеродром, звідки вони вилітали на бойові завдання, був у районі селища Калінінського під сучасним містом Свердловськом. У жіночому полку винищувачів Катерина здружилася із Лілією Літвяк. Вони обидві вирізнялися мужністю і сміливістю у повітряних боях. Лілія загинула на околицях Красного Луча, а Катерина Буданова недалеко від Антрациту. 68 років тому. Уже скинула бомби на ворожі позиції і вирушала на схід сонця, на свій запасний аеродром, коли помітила з одного боку, з другого ворожі літаки. Вони атакували її, поранили, і коли прошили чергою кулеметною її літак, він загорівся, і вже палаючий літак летів у бік Калінінського, але він не долетів. У районі нашого села Новокраснівка він остаточно упав на бугор. І коли, а в Краснівці був пересувний госпіталь, коли працівники госпіталю підбігли сюди жителі і витягли тіло, вже напівзгоріла льотчиці, то вони з подивом відзначили, що це жінка. У Новокраснівці льотчицю і поховали, представили їй на звання Героя Радянського Союзу. Але цього так і не було зроблено, бо тоді вона вважалася зниклою безвісти. По кількості перемог, отриманих у повітряних боях, Катерина Буданова серед жінок-винищувачів поступається лише Лілії Літвяк. У урочистій обстановці у 1989 році ми перенесли останки льотчиці на центральну площу, на Алею Слави у село Бобрикове, і там зараз стоїть величний монумент її. Біля стилізованого крила є її погруддя і вибито 12 зірок кількість збитих фашистських літаків. У музеї при Бобриківській школі зберігається гіпсовий бюст відважної льотчиці, фотографії мами, подруг, публікації про неї. Коли було перепоховання, віднайшли в могилі ось залишки її ременя напівзотлілі і навушники. У радянські часи сюди приїжджала делегація зі Смоленщини і привезла мішечок землі з села Коноплянка, де й народилася дівчина. Проживши 26 яскравих років, Катерина назавжди залишиться у пам'яті нащадків. Відзначила її і держава. У 1993 році Борис Єльцин присвоїв звання Героя Росії. Світлана Жернок, Дмитро Бондаренко, новини.